я можу сказати одне. Вдягнув підштанники, все. Да. Тепло. То дивись, можу сказати одне чувство в тих штанах. Такі чувства, що я робот. Угу. Я... Все, всім привіт, привіт. Ми вже зібралися, вдягнулися. Зараз вам покажу. Да, Артем, Артем тут є. Зараз вам покажу, яка в нас на вулиці погода. Покажу, куди ми зібралися всі разом. Ось дивіться, як нас засніжило. Який сніг, там Мар'яна ходить чистить щоткою машину. Все, всім кажіть привіт. Привіт, махайте. Андрій пішов. Всі вдягнулися, всі вже в повній бойовій готовності. А у нас сніжок, сніжок. Ні, у нас сніг сухий, такий. Не може? Максим, ти в цих штанах промокнеш, їй Богу. Іди візьми з собою лижні штани, ті. Потім, якщо що, передінеш. Іди з собою візьми. Іди їх візьми на всякий случай. Толік, а ти що за огризки носиш? Куски от саней. Куски от саней? Поламались сані, да, Артем, у тебе? Ні, вони витягуються. А, витягуються. Ой, яка в нас класна погода. Взагалі сніжок. Мар'яна, ти куди? Треба вдягати капюшона. Бо понамітає снігу багато, да, Артем? У нас класно сніг. Сніг цілий день мити. Ага. Машину. В багажник положи десь там. Толіка, тобі рюкзак нашо? Що ти будеш ложити тут? Там салфетки з собою, всякі пожарні. Ага, понятно. Ну все, ми вже всі модернізувалися, всі повдягалися. Приїдемо, напевно, на місце, покажу, куди ми приїхали. Я так закуталася від сніга, що я вже нічого не чую і не можу навіть повернутися. Шию не можу повертати. Дивіться, як прикольно вийшло в мене. Який сніг у нас, капець. Що ти, Максим, цього? На машину обмітай. Та хто ж хоче машину обмітати? Я хочу. Ніхто не хоче. Ніхто не хоче машину обмітати. Одна Мар'яна з щоткою походила біля машини і все. Сьогодні у нас 14 січня, і дітки сьогодні в цей день ходять по будинкам, посівають. Тож сьогодні у нас були посівальники, вже всі попосівали, і ми їдемо з вами, не буду казати куди, приїдемо, покажу вам, тоді так буде цікавіше. Ой, є така діта заматрьонена от сніга. Капюшон, кофта, капець. Ну, в общем, ну, приїдемо, переключимося, і я вам тоді вже все покажу. Де ми і що ми. Так, зараз покажу, як я вдягнулась. Це взагалі номер ще той. Так, на мені шарф, кофта, куртка. Ну, і зараз покажу, які в мене луноходи на мені. Так, на мені лижні штани і луноходи такі, мунбутси. Все, в общем, одягаємося, заправляємося, щоб сніжок не попадав. Погода сьогодні супер, звісно. Так, беремо, що ми, Толік, розказуй. Матраса надувного, щоб плавати, кататися. Слухай, ще зимою такого. Взять матраса і надувається, блін, нема, да? Ти представляєш, і зараз сюди на корчик. Не в воздушній подушці їздили. Ти почистив уже машину всю? Всі окна почистив. Почистив всі окна? Занось дідову мітьолку, дід зараз буде шукати. Що, всі готові, Максим? Ай, блін, да. Знов повилазили. Давай, слухайте, поки ми кудись утрамбуємося, це просто трендець. Нам треба кудись вибрати, треба з цього. Держи. За сутки треба збиратися. Якщо вчора наш чорний, то ти теж вже вибрати. Да, це точно. Я
Ми колись як на море збиралися, зонтики так і під дверима осталися. Ми поїхали, мамка заходить в хату, а зонтики стоять. Пляжний. Сідай, Максим. Оббив уже ботинки. Підходь, машина ж буде їхати, чи що? Ага. Все. Розвертаємося. Ну все, всі зібралися, да? Ой. Все, грузимося. Куди палку? Тету куди? Всім сідай. Все, посуни тільки стол у порядку. Давай. Чишка. Сюди мені, давай на цю сторону. Туди сідай. Все, пристібаємося. Боже, я не можу повернутися в машині, слухайте. Розтягнемося зараз. Не можу повернутися. Мар'яна, ти готова чи ні? Не боїться зараз. Мені треба, щоб щось відбувало. Ну. Толіка ждем, чи він туди. А, ні, ми подаємо. Для Олега забрати. Все? Так. Давай сюди. Я йду тут. Засніжено, як все класно. Да, і дорога, і корець, бач, яке все Артем в снігу, правда? Наш сніг буде як екзотика. Да. Закрити на землі, саме сніг вийшов. Ну, класно. Все в снігу. Да. Ми подійдемо геть туди до Наташі, до трансформатора я подійду. Що там, машин куча? О, дорожники посипають. Дорожники посипають, працюють. Скорочка їде прямо. У нас, каже, тоді посипають. Вони вже мають знову, вже посипають. Так вони якимись там спеціальними средствами, там не піском так, як у нас. Вона завжди приходить і жарить. Буває, що траса суха. Ти розумієш, взагалі всі готуються до землі, а в нас земля. Ой, класно. Це неужели не сюрприз? Катаються діти. Одному накататися. Ага. Тут класно взагалі. Да, тільки тут машини толі їздять. Машина буде постійно. А дивись, скільки там машин, всі походу кататися поїжджати. Ну, після наших відео, так? Напевно, не знаю. Всі за зимою заскучали, Андрій. Соберіть 5 машин, там стоїть на мосту. Ну, значить, всі приїхали віддихати, покататися. Ти його теж заскучав за зимою? Ми теж заскучали. Це остання ця хата? Да. Яка? Отут, де тепличка стоїть. Це збажає на хату? Так. Так, ви давайте вилазьте, а я зараз цього. О, бачиш, ти викатаєшся. Розвернуся. Ти мені хлопці. О, Боже, скільки людей, глянь. Ого, а скільки тут дітей? Це взагалі, так? Да? Вон там катаються, диви, на Саня. Бачиш, скільки дітей? Ти поняв, скільки дітей, скільки катаються? Ага. Скільки дітей, капець. Скільки тут на горці? Так, да, всі прийшли покататися. Так, приїхали ми вже, як ви поняли, на горку. Сьогодні покататися з усіма. І тут дітей, це взагалі. Зараз вам покажу трошки тако здалека, щоб побачили, от там на горці всі спускаються. Близька не буду знімати, але на горці дуже-дуже багато. Зараз покажу вам природу, горку, яку в нас тут діти висковзали. Дивіться, яка класна природа. От там дітки всі спускаються з батьками. І тут трошки спускаються. І там вон гуляють. Біля річки в нас дуже-дуже багато сьогодні. Там природа красива.
замок от там наш. І там спускаються. Так що, як бачите, у нас на горках людей куча. Всі кругом спускаються, всі відпочивають. Сьогодні дуже гарно і сніжно. Зараз десь ми виберемо якусь горку. Зараз подивимося, де можна. Ну що, ви їдете, так? Да? Їдемо. Все? Давай, Артем. Давай, Максим, сідай, тебе на санях трохи повезу. Сідай. Самі воно їде, сідай, де їсти. О, бач, Максим, як класно тут. Що, далеко не заїхав? Все, йдемо. Йдемо на ту горку. Зараз побачимо, як на цій горці. Ну, сніг такий мете, капець. Добре, що в мене шарф і капюшон. Ну що, добре, да? Яка природа, як гарно тут. Беседка така класна тут над річкою. О, їй якраз тут патиш і дорога досить. Ну, добрий день. Невеличкий схил просто довго там. Да, Мар'яна, хорошо тут у тобі буде кататися. Тут для маленьких нормально. Ти куди поїхав? Туди, геть далеко? О, там до річки, Артем, туди може не йди, бо там геть кладка і там далі річка. Ще як в воду тебе винесе, не йди туди, Артем, там бачиш річка близько. Не йди, катайся тут, а далі від річки. Бо там діло... Там діло опасне, там річка. А отут, а будеш кататися, тут добре тобі. Сідай тут на санки і усе. Артем, що це ти? До коліна. Ну що, Максим? Мама! О, санки! Стой, Максим! Ми самі беремо. Хай Мар'яна трошки покатається. Максим, дай Мар'янці трошки. Отдихни минуту. А то прям зазепався. Внимание! Марш! О! Класно, да? А вже вони втаранулись, що? Бачиш, гарно поїхали на санях. Покажу, тут у нас такі класні беседки поробили, можна літом віддихати. Зараз зима, звісно, тут не посидиш, але літом дуже класно. Такі бесідочки біля річки стоять. Класно віддихати. Ой, яке там дерево в річку впало лежить. Капець. Замок наш. От там на горбі наш замок. Точніше, руїни, що від нього осталось уже. Сил багато займає, і ти як хотів. Артем, давай, витягай сані наверх. Тут добре спускатися, правда, Максим? Поперли на гору. Ой, як гарно тут. Я все хотіла пойти зняти старий міст, і все мені якось руки до його не доходили, і ноги не доходили. Так не дійшла, ще на старому мості не була. Треба вийти на відео, зняти старий міст ще всім. Ой, як гарно тут річка, природа в нас. Так, ще чуть-чуть ближче підійду, ну все. Далі не буду, бо там уже вода ось. Кладка наша. О, дівчата. Давайте навчі читаню кидати. Ні. Так, втікаємо від вас. Доганяють. Все. О, сніг. Оп. Ну що ви, догнали, да, мене? Зараз я трошки жменьку снігу наберу, чуть. О, вставайте. Так, де мій Максим? Щось Максима не видно. А, он він ходить там. Де мій Максим?
Ну, людей вже поменшало. Трошечки під вечір вже йдуть додому. Вже людей менше. Так класно ви гуськом, паровозиком йдете. О, всі катаються. Артем там наш брьохається в снігу. О, Максим де поїхав. Максим, осторожно! Все, да, з'їхав. Не вийшло доїхати. Ну як, класно погуляли? Бач, добре, що сьогодні сніжок і погода хороша, правда, Максим? Це заслужує лайка. Угу. Так, ідемо з вами. Покажу вам дещо. Фу, як по горбі важко ходить. Там природа, звісно, красива за мною ззаді яка. Показую лайфхак для катання на гірках. Так, накачуємо матрас для купання. Тільки такого там лице ховай. Поїхав поїзд. Це номер взагалі. Так, пускайте. Будеш так мозити. Я, Андрій, буду з ним вживати. А де там? Там на рулю є. Одлазь туди до Максима. Ні, багато, бачиш, не можна, бо він здувається. Це взагалі на надувному матрасі. Капець. Як на воздушні подушці полетіли. Та я знаю, що він спускає. Це знаєш, як НЛО. Прикольно. Толік на санях. Самий безпечний вид. Ну що, як спускатися було класно? Ззаду взагалі класно, не знаю, як спускатися. Слухайте, ви як інопланетяни, так ву-ву на цій тарілці. Прикольно. Нічого. Спускає трохи. Так. Все. Доброго. Зараз підключить тато насоса. Боже, які всі обкачені. Вже людей трошки менше стало, порозходилися. Вже під вечір трохи так. Так, тут у нас ще один є прибамбас для горки. Максим буде тестувати що? Пінофол. Давай. Підожди, Артем, бо ще як шарпне тебе. Так, сідає Максим на пінофол. А нога, ні, ноги якось мають бути по бокам, ти ж маєш якось тормозити. Максим, як... ноги ти піднімаєш просто. О, по бокам якось. Ти просто себе в пінофол замахнеш. Ну, ні, ти подальше засунь, бо ти зараз з пінофола злетиш. Не злетить. Чого він злетить? О, все. Все, давай, їдь. Погнали. Давай, я тебе пущу. Максим, не можна його підпихнути. Зараз носом пойдеш. На, Артем. Давай ще Артему пінофол. Так, от надувного матраса до пінофола і ще що в нас там є в запасі? Мішок. На мішку ще.
Мар'яна, ти не змерзла, дівчино? Ні, ручки такі тепліші. Так, Артем поїхав. Не їде. Погано їде. Клейон, на клейонці лучше. Ну. Так, Марина пробує на пінофолі. О, бачиш, трохи поїхала, вона, видно, тяжча. Зато почки можна плацювати. Все, лежить пластом. Так, давай, Артем, пробуй. Ну, напевно, на надувному матрасі саме прикольно, так? Да? А Мар'яна туди, Мар'яна сидить і жде, я зараз покажу. Да, Мар'яна он сидить, як грибок, там і жде, коли буде спускатися. Зараз Мар'яна сама поїде, ти що, Артем, не пихай. Да, Мар'яна сидить, жде. Вона не боїться, така кнопка? Вона хочеш і попригати, нічого собі. Ну і все, зараз будемо спускатися. Ну це мега-сані називаються. Пихайте нас! Пхать вас! Вікторович, пхніть до нас! Зараз попробуй. Так, починаємо їх толкати, толкати ще. Капець, яка торпеда поїхала. Кому сподобався наш лайфхак для катання на гірках, можете спокійно повторити. Ну і всім приємного катання. Бачиш? Давай сюди. Треба накачати. Лягай, не треба. Хватить вам ще раз їхати. Давай, підкачай вже. Так, накачуємо новий вид атракціону. Ну, звичайно, нема такого. Все, потім ще. Клас. Хоче кататися, ти мусить і саночки возити. Може їй не можна стільки їсти? Щоки, мене вже щоки в цвіт мого шарфа. Все, будемо з усіма прощатися. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Не забувайте нажимати дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. То всім пока!